Жили тихо і жили мирно, І десь о п'ятій ранку звук сирани голосною виє і лякає. Серце б'ється, очі плачуть, і дзвінок лунає. Доню, війна почалася, каже матір плаче. Виявилось, окупанти хочуть врятувати. Ми прийшли спасати вас, люди, з їхніх вуст лунає. Не потрібна ваша поміч, ідіть геть з країни, не потрібно рятувати нашу Україну. Ми й без вас прекрасно жили. Що ви нам зробили? Повбивали діточок, які не ходили, немовлят, жінок, бабусь, геть собаку били. Скажіть, нелюди, прокляті, що вони зробили. Те дитя тільки родилось, а ви розстріляли. Жінку, що під серцем носить своїх двох дитяток, сидять люди у підвалах і моляться Богу, щоб минула їх біда і мирно було знову. Лється українська кров, та ми не здаємося, не дамо ми окупантам у нас поселиться, не віддамо ми їм землю рідну Україну, не дозволимо панувати у нашій країні. Скільки крові вже пролито, скільки людей вбито, а тим окупантам мало руйнувати країну. Не пробачимо ніколи цю жорстоку зраду. Не пробачимо тих, хто мовчки сидів, слухав владу. Не пробачимо убивств, крадіжок, насилля. Вибрататися хотіли полізли в країну. Дякуємо ЗСУ, що нас захищають, хлопцям, що в теробороні, нас оберігають. Підіймемо зовсім скоро український прапор і будемо ми перемогу свою святкувати. Слава Україні!